Світлана, продавчиня магазину, розташованого поруч, не називає прізвища. Жінка говорить, черги побачила, коли приїхала поліція. Я просто виглянула у вікно. Спершу дівчатка, співробітниці виглянули, а потім я. Ось таким ось чином. Знахідку відправили на судово-медичну експертизу. Ймовірно, череп викопали, тому що на ньому присутні сліди піску, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Судово-медичний експерт, оглянувши знахідку попередньо, фахівець дійшов до висновку, що це людський череп. Він дуже давній. Для встановлення обставин і статі, взагалі віку цих кісток, він буде направлений на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, як того вимагає процедура у подібних випадках, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Розслідування триває. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.